Добрый день, уважаемые коллеги и зрители телеканала МТМ. Мы рады вас приветствовать в муниципальном пресс-центре, чтобы вновь обсудить актуальные вопросы, проблемы и перспективы жизни нашего города. Тема сегодняшней пресс-конференции – осенний призыв в вооруженные силы Украины, набор на контрактную службу. В гостях у нас сегодня заместитель военного комиссара по воспитательной работе областного военного комиссариата полковник Михаил Александрович Логвинов. Председатель обласної воєнно врачевної комісії майор медицинської служби Андрій Олександрович Рязанцев. О призиві осінь 2013 попросимо розказати Михайла Олександровича. Восени 2013 року розпочнеться призив громадян призивного віку на строкову військову службу. Безпосередньо призивна кампанія буде проходити з 1 жовтня по 30 листопада поточного року. Зараз в районних міських військових місіятах області розпочалися підготовчі заходи, пов'язані з вивченням призовників, проведенням медичних оглядів, обстеженням, тобто визначенням ступеня придатності для проходження військової служби. Формування команд молодого поповнення та відправка їх до військових частин розпочнеться на обласному збірному пункті сьомого. Жовтня і буде тривати до 22 листопада, безпосередньо у нас у Запорізькій області перша урочиста відправка молодого поповнення відбудеться 8 жовтня. При цьому в кілька етапів проходити осінні призов з на першому етапі з 7 жовтня по 31 жовтня до військових частин повітряних сил, які здійснюють. Захист рубежів України з протиповітряної оборони до арсеналів баз складів Збройних сил України до Центру службової діяльності Міністерства оборони та Генерального штабу буде відправлена відповідна кількість юнаків призовного віку. Потім уже з другого етапу. З 1 листопада розпочнеться в інші військові частини відправлятись до 14 листопада. Це стосується Збройних сил України. В інше військові формування я маю на увазі внутрішні війська МВС України, Державна спеціальна служба транспорту, колишні залізничні війська відправка. Буде продовжуватись до 22 листопада. У нас з обласного збірного пункту. Остання урочиста відправка молодого поповнення відбудеться 21 листопада. Таким чином 600 юнаків приземного віку в Запорізької області будуть відправлені до збройних сил та інших військових формувань. З них до збройних сил України відправляться 270 юнаків, 280 юнаків поповнять лави внутрішніх військ МВС України і юнаків. Юнаки відправляються служити в підрозділі військової частини Державної спеціальної служби транспортного за заявами керівництва Міністерства оборони Генерального штабу збройних сил України. Осінній призов 2013 для збройних сил України буде останній. Тобто, вже в 2014 році Збройні сили України розпочнуть. Повномасштабно комплектуватися з військовослужбовцями контрактної служби, і восени 2014 року з лав Збройних сил України звільниться останній військовослужбовець строкової військової служби. Ну, відповідно, хочу сказати, що зараз в районам районних міських військових комісіатах, в обласному військовому комісіаті проводяться підготовчі заходи, які якраз спрямовані на якісне проведення. Призивної кампанії. У зрівнянні з осеню 2012 року, коли призивало 770 юнаків, зараз 600 на 170 чоловік зменшено. Восени 2011 року у нас призивалося 1238 чоловік. Таким чином, як ви чуєте, що йде суттєве зменшення особового складу, який призивається до лав Збройних сил України. і це, по перше, пов'язано з тим, що Збройні Сили переходять на контрактний принцип коптування, і до кінця 2017 року у нас буде повністю контрактна або професійна армія. О медицинском освидетельствовании юношей призного возраста перед призывом на срочную воинскую службу мы узнаем от Андрея Александровича. Уже начали работать медицинские комиссии районные. Значит, всего ну, информативно в области 17 районных военкоматов, призывных участков 23. Из них постоянных 16, временных 7. То есть, где осмотр призывников проводится на базе поликлиник районных. На этих участках работают 26 районных медицинских комиссий. Условия размещения медицинских комиссий военкомата в области соответствуют требованиям регламентирующих документов, позволяют провести осмотр призывников на достаточном уровне. При необходимости, если призывники заявляют жалобы на состояние здоровья, их направляют на обследование в лечебно-профилактические учреждения по месту жительства. Если же местные лечебно-профилактические учреждения, ну, либо недостаточная база, либо не хватает специалистов, то призывники могут отправляться на обследование в областное лечебное учреждение. Значит, в среднем во время призывов медицинскими комиссиями области осматриваются порядка 6 тысяч человек. Из них направляется на обследование ну, в среднем около 4 тысяч. Значит, после того, как призывники закончат прохождение районных медицинских комиссий, они будут проходить областную комиссию, которая начнет работать на областном сборном пункте областного военкомата с 3 сентября по конец призыва, по 29 ноября. И уже непосредственно после прохождения областной комиссии будут, призывники будут заформированы в команды и отправлены в войска. Что хотелось бы, на что хотелось бы обратить внимание и призывников, и их родителей, и родственников, У нас ну, в последнее время две тенденции такие. Либо с порога начинает жаловаться на все, без исключения, либо наоборот молчит как партизан. Хотелось бы обратить внимание, что э, после э, отправки в войска при, э, все солдаты проходят еще раз повторную комиссию. И там, когда уже потом всплывают проблемы со здоровьем, все потом усложняется їх могут вернуть обратно. Поэтому, пожалуйста, если есть у кого какие-то заболевания, есть выписки о леч... о предыдущих. Не надо этого скрывать, надо приносить с собой все военкоматы. Это все не останется без внимания. О переході на контрактный принцип комплектовання вооруженных сил України. Попросимо рассказать Михайло Михайла Александровича. Збройних сил України зараз проводяться заходи. Пов'язане з переходом збройних сил на контрактний принцип комплектування. Я хочу сказати, що прийняті стратегічні нормативні продові документи, які визначають розвиток збройних сил до 2025 року. Це стратегічна оборона бюлетень. Концепція реформування розвитку збройних сил на період до 2017 року і також. 29 травня поточного року Кабінет міністрів ухвалив також стратегічний документ. Він називається державна комплексна програма реформування і розвитку збройних сил на період до 2017 року. Якраз згідно цих стратегічних документів зараз у Збройних силах проводиться військова реформа. Головна мета цієї військової реформи створення боєздатної. Компактної, мобільної, професійної армії, яка буде спроможна виконати поставлені завдання. Зараз, відповідно до основних вимог військової реформи, вона проводиться за відповідними напрямками. Перший головний напрямок це оптимізація структури та чисельності Збройних сил України. Другий головний напрямок це перехід. На комплектування збройних сил військовослужбовцями контрактної служби, третій напрямок військової реформи це оновлення, модернізація зброєння та військової техніки. Четвертий напрямок це відновлення повноцінної бойової підготовки у збройних сил України. І останній, п'ятий напрямок: це позбавлення збройних сил невластивих функцій та завдань, які виконують. Що стосується. Другого напрямку перехід на контрактний принцип коптування. Я вже тут казав, що в 2014 році розпочнеться комплектування Збройних сил України за трьома напрямами: це перше, військовослужбовцями контрактної служби. Буде впроваджена військова служба в резерві, а також добровільна військова служба. Що стосується переходу на контрактний принцип коптування, у нас. Останній призов буде до лав Збройних сил України восени цього року, а потім розпочнеться повноштабна робота по комплектуванню збройних сил військовослужбовцями контрактної служби. Відповідно, щоб заохочити молодих юнаків йти служити до лав збройних сил, заключати контракт з міністерством оборони, розробляється ряд заходів, які спрямовано на підвищення. Авторитету військової служби це мотиваційний чинник. Ну, по-перше, у 2012 році в усіх всіх військових частинах Автономної Республіки Крим, повітряних силах я маю на увазі авіації, авіації сухопутних військ, інженерно-технічному складу повітряних сил, підвищ... високомобільних десантних військах, силах спеціальних операцій, підвищено грошове забезпечення в два рази. Таким чином, в цих військових частинах та підрозділах військовослужбовці контрактної служби отримують грошове забезпечення від 3 тисяч гривень до 5-6 тисяч гривень. В сухопутних військах зараз грошове забезпечення військовослужбовця першого року контрактної служби складає 1800 гривень. Тому Міністерством оборони, особисто міністром оборони України, ініціоване було прийняття постанови кабінету міністрів. Щодо підвищення грошового забезпечення військовослужбовців контрактної служби сухопутних військ та інших родів військ збройних сил України в п'ять етапів, розпочинаючи з першого люто, з 1 квітня 2013 року. Таким чином, до 1 липня 2014 року всім військовослужбовцям сухопутних військ грошового забезпечення буде перерівняно до грошового забезпечення військовослужбовців високомобільних десантних військ повітряних сил військово-морських сил буде складати від 3 до 5-6 тисяч. Це також підвищує авторитет, престиж військової служби у лавах збройних. Сил України на сьогоднішній день в цьому році, в році вже заключили контракт з міністерством оборони. 5710 юнаків, які зараз служать на посадах рядового, сержантського та старшинського складу. До кінця поточного року повинен у нас бути заключений контракт з 10500 юнаків. Це 9000 кандидатів на військову службу повинні п'яти з обласних військових місяців і півтори тисячі військовослужбовців строкової служби. Командири частин повинні також заключити контракт. І таким чином, до кінця 2013 року, контрактників у збройних сил буде 48 тисяч 765 осіб. Всього до кінця 2017 року контрактників повинна бути 65 тисяч осіб. Військовослужбовців, крім того, вживаються інші заходи пов'язані з поліпшенням житлових умов. Ну, по перше. Міністрам оборони затверджено 18 березня план переобладнання казарм під гуртожитки для військовослужбовців контрактної служби на 2013-2015 роки. За три роки повинно переобладнано 67 казарм, а це приблизно 10 тисяч 800 ліжка місць для військовослужбовців контрактної служби. Тільки в цьому році буде переобладнано 15 ліжкомісць. Це понад. Майже 2,5 тисяч ліжка для військовослужбовців контрактної служби це також позитивно буде впливати на проходження військової служби. Крім того, для військовослужбовців контрактної служби за підсумками року будуть визначати визначатись кращі військовослужбовці контрактної служби, і 300 осіб будуть направлені безкоштовно навчатися в вищих навчальних закладах. Міністерства освіти України, це також позитивно впливає на престиж військової служби, відповідно для військовослужбовців, які бажають поступати в вищі військові навчальні заклади міністерства оборони. Також виділяється пільгові місця, де вони будуть після отримання, після навчання отримати первинне офіцерське звання лейтенант. Крім того, для кращих військовослужбовців, які досягли. Значних успіхів в бойовій підготовці, в стані військової дисципліни, в службово бойовій діяльності. Вони будуть відбиратись кандидатами для направлення миротворчої місії і для виконання завдань миротворчих завдань у складі контингентів миротворчих контингентів України. Це також позитивно буде впливати на імідж військової служби. Таким чином, контрактна професійна армія це незворотній процес. Він зараз набирає оперетів у Збройній сил України і вже як сказав міністр оборони Павло Лєбідів, у 2014 році у нас буде конкурс на контрактну службу в 2013 році. Весною, а також восени, ми не будемо набирати призовників до військових частин високомобільних десантних військ. Військово-морських сил, а також сил спеціального призначення та військових частин, де підвищено грошового забезпечення в два рази, там вже майже повністю вони укомплектовані військовослужбовцями контрактної служби. А вже в 2014 році, вже саме розуміти, після підвищення грошового забезпечення в два рази взагалі у збройних сил України, ми очікуємо конкурс на Міста рядового, сержантського та старшинського складу у лави Збройних з України. Таким чином, до кінця 2017 року у нас повинна бути створена професійна армія. Що стосується е, такого поняття, е, синонім контрактна армія» або професійна армія, то ми тут, як фахівці, можемо сказати, що це не синонім, тому що контрактна армія це контракт. Коли військовослужбовець заключає контракт на 3-5 років. А відповідна професійна армія це коли вже контрактник пройде, пройде навчання, буде перебувати на посадах рядового сержантського старшинського складу від 3 до 5 років. І ось тільки через 3-5 років в Україні буде створена професійна армія, тобто солдати будуть підготовлені навчені свої військові справи і спроможні будуть виконувати свої службові обов'язки. Третій вид військової служби це добровільна військова служба. Він проваджується з 1 січня 2014 року. Що мається на увазі? Справа в тому, що строкової військової службу не буде, але дуже багато юнаків призовного віку від 18 до 25 років бажають ну, влаштуватися на роботу в силові структури. Я маю на увазі службу безпеки України. Налогова служба, державна служба з надзвичайних ситуацій, інші слови структури також для них вводиться спеціальна добровільна військова служба, коли юнак признаного віку йде служити до лав Збройних сил України на 12 місяців за місцем проживання. Тобто, після прийняття військової присяги на вірність українському народу йому дозволяється мешкати вдома у батьків. І таким чином проходити службу на протязі 12 місяців, Щомісячно йому надається грошове забезпечення на рівні середньої заробітної плати по регіону. Наприклад, Запорізькій області середня заробітна Запорізької області середня заробітна плата чуть більше 3 тисячі гривень. То таким чином військовослужбовець, який поступив на добровільну військову службу, він Служить, наприклад, військової частини А-1978, Уральський казарми, 55-та, окрема артилерійська бригада, він буде отримати грошове забезпечення щомісячно 3 тисячі гривень. Ну, відповідно, менше грошей на підготовку його, тому що вони призначаються на посади, які не визначають боєздатність. Але після 12 місяці, коли він захоче продовжити службу вже як військовослужбовець контрактної служби, він має право звернутися до командира військової частини і заключити контракт на 3-5 років. Таким чином, ми будемо мати підготовлений мобільційний резерв на особливий період. Крім того, буде продовжитися військово-патріотичне виховання молодих юнаків. Ну і юнаки після цього мають також право поступати вищі військово-навчальні заклади, щоб отримати військову освіту і від первинне військове звання. лейтенант. це також позитивно буде впливати на престиж військової служби. Відповідно, для підвищення авторитету контрактної служби міністерством оборони командування військової частини вживається ряд заходів, які пов'язані з проходженням військової служби. Зараз повністю. Інший розпорядок дня для військовослужбовця контрактну службу робочий день розпочинається о 8 годині, і вже о 17-й годині він йде додому, де відповідно має право за своїм, ну тобто, проводити за своїм свій час проводити, що йому потрібно. Крім того, військовослужбовці контрактної служби повинні займатися тільки бойовою підготовкою, обслуговуванням озброєння та військової техніки, або самостійною підготовкою. Це також позитивно буде впливати на авторитет військової служби. Скажіть, у вас навіка е, существует какой-то оприлюдний моніторінг по призовникам. Е, можна ли сказати, що сьогодні вони стали здоровее или более, скажем так, неподготовленные к армии. Спасибо. За 8 лет, пока я в должности, я не сказал, что статистические показатели ухудшились. То есть приблизительно у нас процент годности, опять-таки повторяюсь, из тех, кто подлежит призыву, то есть я не беру всех, кто вызывается на призывные комиссии, процент годности порядка 78%. Да, некоторые заболевания помолодели, я бы так сказал. То есть сейчас у лиц призывного возраста встречаются инсульты, инфаркты, то есть сердечно-сосудистые заболевания помолодели, скажем так. Ну и традиционно на первом месте это патология костно-мышечной системы. Это юношеские остеохондрозы, это сколиозы, плоскостопия и прочие заболевания. Ну а статистические показатели, я бы не сказал, что они пошли на это мы будем завершать нашу встречу. Благодарим наших гостей за исчерпывающие ответы, а вас, коллеги, за активное участие в пресс-конференции. Мы ждем вас каждую неделю в муниципальном пресс-центре. Всего доброго. До свидания.